Як там кажуть, він хотів перемогти всім, йому вдалося. Коли ти отримаєш гру, яка повністю залежить від того, чи забашляєш ти за її проходження, але результат йому не сподобався. Вітаю на каналі Даріус, мене звуть Богдан, і я той ведучий, який постійно кривляється на камеру та жестикулює. Тож, насолоджуйся або мучся. Безкоштовна гра, на яку ти можеш витратити 100 тисяч доларів, а потім не зможеш в ній грати. Заманливо. Один гравець Diablo Immortal, який витратив тисячі доларів, щоб заплатити, щоб виграти у безкоштовній мобільній RPG від Blizzard, більше не може зрівнятися з іншими гравцями на полях битв PvP. Як нам гарантувала сама Blizzard, це безкоштовна, зовсім безкоштовна гра. Там тільки скінчики. Ну так, трошки може якоїсь внутрішньої ігрової валюти, але вона не впливає, не будь-яким чином не впливає на те, що ти зможеш стати максимально крутішим за іншим. Окей, зрозуміло, то що в онлайн-іграх, в принципі, скінчики це вже є якоюсь нормою, тому що людей багато, однотипні перси, і хочеться якось, ну, виглядати по-іншому. Але, коли ти встановлюєш гру, яка безкоштовна, в якій типу тільки скінчики на продаж, і немає ніяких важелів для того, щоб прискорити твоє проходження або якось купити твою перемогу. І коли ти дізнаєшся, що все ж таки гра була побудована на цій механіці, заплати, щоб перемогти. Це дуже засмучує. Механіка Diablo Immortal, оплата за перемогу, добре вже задокументована. Гравці можуть придбати легендарні гриби, щоб отримати не лише найкращі та найпотужніші дорогоцінні камені, а й найдорогіші камені, необхідні для покращення перса до вищого рівня. Це, у свою чергу, збільшує потужну характеристику під назвою резонанс, яка підвищує базові атрибути всього оснащеного спорядження на певний відсоток. У нещодавному відео ютубер GTSL Business сказав, що витратив багато грошей з самого початку. Так що він був значно попереду інших гравців. Це призвело до того, що він, за його власними словами, буквально вбив усіх людей у PvP, що хотів, то отримав. Як наслідок, у нього сотні перемог на полях битви і лише декілька поразок. Однак купівля його шляху до успіху тепер знову переслідує його, оскільки його резонанс і рекорд виграшів у пошуку матчів тепер настільки висок, що система підбору партнерів Diablo Immortal не може знайти йому потенційних гравців, з якими він може конкурувати. Він каже, що намагався знайти збіг протягом 48-72 годин безуспішно, і проблеми зберігалися протягом кількох тижнів. Усе погіршується тим фактом, що сам цей ютубер, окрім того, що не може брати участь у боях PvP, також не може брати участь в одній із ключових функцій кінцевої гри Diablo Immortal через його проблеми з підбором партнерів. Тобто, один клан зараз може стати безсмертним певного сервера, який потім захищає свій титул проти суперницьких кланів, доки їх зрештою не повалять. Тут і виходить, що клан цього ютубера, чи лідером він є, кілька тижнів тому став безсмертним. І проблема полягає в тому, що через унікальну ситуацію їх лідера клану, клан не може виконати необхідні квести для того, щоб прийти до участі у події Rite of Exile, щоб захистити статус безсмертного свого клану. Оскільки один із квестів вимагає, щоб сам глава клану пройшов поле битви в PvP, а він не може передати керівництво клану комусь іншому. І також він не може покинути клан. І виходить так, що вони застрягли. Вони отримали максимум і все. Згідно слов ютубера, Blizzard заявила, що виправлення ведеться вже кілька тижнів. Але зараз він думає спробувати отримати відшкодування за витрачені ними 100 тисяч доларів, оскільки він більше не може брати участь у діяльності, за яку заплатив гроші, щоб досягти успіху. І тут виходить така цікава ситуація. Окей, чувак, ти заплатив ці гроші, ти отримав. Ти задонатив, ти покращив до максимуму. Ну, за що маю тобі повертати гроші? Те, що гра не може тобі знайти гравця? Ну окей, я маю сумніви, що, наприклад, розробники Diablo Immortal могли спланувати, що там буквально за декілька тижнів після того, як гра вийде, хтось в алгоритмі задонатить 100 тисяч доларів,
щоб себе підняти у рейтингу. Тобто гра не була розрахована на це. Можливо, на протязі якогось етапу більш-менш статистично вони вирісовували цей алгоритм. Типу, скільки у середньому людина може потратити гроші для того, щоб дійти до якогось етапу. І тут, знаєш, є таке прислів'я. Будь обачним зі своїми мріями або з тим, чого ти хочеш. Тому що воно може стати реальним. І тут таке є. Він хотів отримати максимум, він отримав максимум. І проблеми, які з цим можуть вилізти. І тому цей ютубер не знайшов особливої симпатії серед гравців гри. У коментарях на YouTube і Reddit говорилося, що він переміг у грі та отримав те, за що заплатив. Оскільки зараз він настільки сильним, що гра не може знайти для нього іншого гравця. Попри жорстку критику за мікротранзакції та систему оплати за виграш, Diablo Immortal, як повідомляється, заробив понад 100 мільйонів доларів з початку червня. Що стосується Diablo 4, Blizzard пояснила, що хоча гра продаватиме мікротранзакції через внутрішньоігровий магазин, вони будуть лише косметичними та не дозволятимуть гравцям витрачати гроші, щоб стати могутнішими. Ну, я трошки в це не вірю. Плати, щоб виграти, став сумно відомим терміном у світі ігор. Користувачі та гравці готові викласти кілька додаткових доларів за доступ до функцій, які зазвичай розблокувалися під час проходження гри. Може також дати серйозну перевагу, особливо в онлайн-іграх. Це створює проблему несправедливого балансування в онлайнових спільнотах. Цей випадок з цим блогером просто став яскравим прикладом режиму «Заплати, щоб виграти». І ще трохи більше заглибитися у цю тему, виходить, що всі гравці рівні, але хтось рівніший. У разі цього блогера виходить так, що для нього це було професійною необхідністю досягти максимальних успіхів за короткий проміжок часу, навіть якщо на це знадобляться гроші. Але це зіграло з ним злий жарт. Я впевнений, що цей дисбаланс виправлять в грі, оскільки розробники, мабуть, не пропускали, що знайдеться людина, яка валить таку суму із старту. Але все ж таки виникає питання. Якщо на релізі гри нас переконували, що ця гра безкоштовна, монетизація незначна і в основному націлена на скінчики, то виходить, що нас вели оману. Треба розуміти, що зараз у житті немає нічого безкоштовного або того, що не монетизується. Тим паче у форматі продукта, на виготовлення якого або розробку викачуються великі гроші. Давай знімемо рожеві окуляри та подивимося реальності в очі. Наприклад, ти хотів, щоб за свою працю ти отримав гроші? Думаю, так. Але коли ми встановлюємо free-to-play, ми погоджуємося на контракт з дияволом, який готовий витрясти з тебе все до останньої гривні. Це відрізняється від купівлі стандартної гри, де ти заплатив за повний продукт. Хоча зараз є випадки, коли купівля гри не є фінальною тратою. Тут можна включити окремі сюжетні доповнення або сезонні абонементи. У free-to-play немає планки у кількості витрачених грошей. Тобто це безкінечна воронка, а зупинитися башляти можеш тільки ти, якщо ця чорна діра повністю тебе не поглине. Як каже сам ютубер, він інвестував 100 тисяч доларів, щоб зробити свого варвара одним з найсильніших персонажів серед мільйонів граців, які грають у Diablo Immortal. Це призвело до надзвичайно високого рівня виграшів у PvP, що підвищило рейтинг настільки високо, що система підбору партнерів Diablo Immortal більше не може знаходити йому опонентів. Монетизація Diablo Immortal була головним предметом суперечок для шанувальників рольових бойовиків від Blizzard. Агресивна система мікротранзакцій постійно вимагає грошових вкладень для прискорення прогресу. Тим часом гравці, які витрачають тисячі на Diablo Immortal, стикаються зі своїми проблемами. Мікротранзакції та ігри як сервіс працюють, створюючи петлі залежності, щоб експлуатувати людей із такими схильностями, щоб витрачали вони більше грошей. Це означає, що ігровий дизайн оснований на циклі, має бути експлуатаційним і гріндовим. Протилежність самодостатньому веселому повному досвіду. Справа не тільки в грошах, а в якості та типу гри, яку ви граєте. І тут приходить розуміння. Коли створюється гра, яка максимально базується на геймплею, на сюжету, і, окей, додатково може щось продаватися у вигляді скінчиків, або, наприклад, там, окей, сюжетне доповнення.
ти розумієш, що гра, в принципі, і спочатку проєктувалась для того, щоб дати тобі шмат пригоди, історії, яку ти поглинаєш, яка тобі подобається, і ти з неї башляєш. Але коли формується гра free-to-play або pay-to-win, гра формується таким чином, що ти зобов'язаний платити, хочеш ти цього чи ні. Якщо проканає тут, проканає і далі. І якщо проканає в Diablo Immortal і, як кажуть вони, people's have, то виходить так, що в Diablo 4 нам, скоріш за все, потрібно буде очікувати і те ж саме. І там не буде тільки скінчики, буде щось інше. Тільки з різницею у тому, що окей, це вибір кожного, чи грати free-to-play гру, і мати на увазі, що можуть бути якісь моменти, які можуть викачувати тебе гроші. Але ти це розумієш, і як я казав раніше, ти просто йдеш на договір з дияволом. Інше, коли ми будемо купляти четверту частину, наприклад, там за 60 або 70 баксів, і окрім скінчиків, буде ще моменти, де треба буде забашляти. Я вже не кажу за те, що буде виходити, мабуть, також доповнення або якісь додаткові перси. Я вже мовчу за це. І тут питання. Чи потрібно нам закривати очі на Play to Win? Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви послухали мою балаканину та роздуми з приводу цього інфоповоду та мікротранзакцій та формату Free to Play and Play to Win. Також обов'язково пиши в коментарі, що ти думаєш з приводу цього, з приводу цих форматів free-to-play, pay-to-win, з приводу саме цього блогера, який вкатав таку суму баксів в цю гру для того, щоб чогось досягти. Мені дуже цікаво ваші думки з приводу цього. Буду дуже радий почути, побачити, прочитати ваші коменти з приводу цього. Дякую, що був з Даріусом, дякую, що ти вислухав мене, мій картавий голос, та подивився на всі мої жестикулювання і зміг додивитися відео до кінця. До нових зустрічей! Па-па!